Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про регіональні сервісні центри Міністерства внутрішніх справ, які діють на території Миколаївщини, як і по всій Україні, з листопада 2015 року. Вони створені замість колишніх міжрайонних реєстраційно-екзаменаційних відділів та відділень МРЕО, російською мовою більш відома абревіатура. Сьогодні наш гість – начальник відділу організації реєстраційно-екзаменаційної роботи та взаємодії з суб'єктами господарювання регіонального сервісного центру МВС Миколаївської області Василь Федорович Міхов. Я вас вітаю. Добрий день. Протягом передачі ви періодично будете бачити номер телефону та адресу, електронну адресу регіонального сервісного центру МВС. Це не телефон телебачення, це номер, за яким ви можете звертатися зі своїми запитаннями, саме якщо вони у вас виникнуть, на теми, про які ми сьогодні поговоримо. А теми – це все навколо реєстрації автотранспортних засобів, водійських посвідчень, можливо, торкнемося і так далі. Отже, більш докладно, будь ласка, Василь Федорович, чим саме займається сервісний центр? Ну, дійсно, сервісні центри, вони перебрали на себе більшу частину тих повноважень, які здійснювалися колишньою Державтоінспекцією, це реєстрація транспортних засобів, видача посвідчень водія, надання дозволів та допуску транспортних засобів для перевезення небезпечних вантажів і видача посвідчень водія, прийом іспитів щодо можливості керування транспортними засобами. Ну і ще додатково була додана така послуга, як видача довідки про відсутність судимості осіб. Це така важлива, як нам стало відомо, така послуга. Ось приблизно все, чим ми займаємось на даний час. Планується ще реєстрація зброї, однак на даний час поки це ще питання не вирішено. А також можливим є реєстрація сільськогосподарської техніки, можливо, вона також буде у територіальних сервісних центрах МВС. Угу. Ну і в яких обсягах, про які обсяги йдеться, коли говоримо про реєстрацію транспортних засобів? Ну, скільки роботи? Ну, у нас, скажімо так, що найбільша частина роботи, яка є в сервісних центрах, це саме якраз реєстрація транспортних засобів. Ну, проводиться близько 30 тисяч реєстраційних операцій на протязі року. Ну, видається близько 20-22 тисяч свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Близько 15 тисяч посвідчень водія також видається. Щодо транспортних засобів, то вже на протязі цих двох місяців, які пройшли поточного року, то вже було видано близько 2,5 тисяч свідоцтв про реєстрацію. Тобто це такі обсяги роботи. Щодо справок про несудимість, то було видано, не було видано, звернулося близько тисячі осіб вже за такими довідками про несудимість. Ну, так от десь. Чи має якесь значення, де проживає власник автомобіля, ну, чи особа, яка бажає його зареєструвати? Ні. Ну, згідно діючого законодавства, на теперішній час можливо провести реєстрацію, зняття з обліку транспортних засобів, а також отримати посвідчення водія незалежно від місця проживання особи у будь-якому сервісному центрі області, і навіть не області, всієї держави. Тобто, незалежно від місця проживання, яке засвідчується в паспорті штампом про реєстрацію особи, можна звертатися до будь-якого сервісного центру з будь-яким питанням. До ваших повноважень також належить видача свідоцтва про допуск транспортних засобів до перевезення небезпечних вантажів. Наскільки це якась особлива процедура і, в принципі, наскільки це важливо? Ну, це важливо, бо всі транспортні засоби, які
які перевозять небезпечні вантажі, вони повинні бути технічно справні. Це основна задача територіальних сервісних центрів у цьому питанні. Тобто проводиться огляд таких транспортних засобів і відповідно видається допуск на транспортний засіб. Крім того, проходять навчання водії, які здійснюють перевезення цих небезпечних вантажів, а також посадові особи, які відповідальні за цей напрямок діяльності саме в підприємстві, які здійснюють перевезення небезпечних вантажів. Ну, в цьому випадку вони є учбові заклади, які навчають з цих спеціальностей або направлінь роботи, і в подальшому відповідні особи здають іспити у територіальних сервісних центрах і отримують відповідні посвідчення. Угу. Мабуть, корисно буде знати нашим глядачам, тим, власне, для кого це важливо, як саме відбувається оплата ваших послуг, в яких обсягах, за що платять? Оплата послуг у нас відбувається відповідно до постанови 795 постанови Кабінету міністрів 2007 року. Ну, вона змінена відповідно до теперішніх реалій, тому, в принципі, сплати можуть здійснюватися через установи, через банківські установи за готівковий розрахунок або перераховуватися безпосередньо на рахунки регіонального сервісного центру, бо територіальні сервісні центри не є юридичними особами і загальний рахунок знаходиться у регіональному сервісному центрі. Ну, ці послуги, плата за послуги, а також за спеціальну продукцію, яка передбачається, сплата за яку передбачається при реєстрації транспортних засобів, а також видачу посвідчень водія та інші послуги, вона практично не змінилась з минулого року, будь-яких там змін не відбулося. Ну, єдине, що можна сказати, що крім того, при реєстрації транспортних засобів у нас змінились ставки збору на обов'язкове пенсійне страхування. Воно залежить від мінімальної заробітної плати. Тобто на даний час вона дещо змінилася, її нарахування цього збору. Цей збор він нараховується в розмірі від 3 до 5% від вартості нового легкового транспортного засобу, який реєструється в територіальному сервісному центрі. Ну, дещо змінилися ці ставки нарахувань. От. Тобто на даний час сплачується 3% за автомобіль, вартість якого не перевищує 264 тисячі гривень і 4% більше, ніж 264 тисячі гривень, але або до 464 тисяч гривень. Ну, а якщо більше вартість автомобіля, то сплачується 5% від вартості транспортного засобу без податку на додану вартість. Ну, також сервісний центр відіграє серйозну роль в процесі купівлі-продажу так, транспортних засобів. Трошки про це докладніше. Да, ну, чому ваша функція? Ну, функція, дещо змінилась наша функція у цьому питанні, бо раніше ми тільки підтверджували укладання сторонами договору купівлі-продажу, а в теперішній час на сервісні центри покладені певні контролюючі обов'язки. Тобто з 1 січня поточного року сервісними центрами контролюється сплата податків власниками фізичними особами при здійсненні продажу транспортних засобів. Тобто укласти договір купівлі-продажу у сервісному центрі, а власники фізичної особи можуть тільки в тому випадку, коли були сплачені податки від цих операцій. Тобто, якщо особа продає свій автомобіль, вантажний або автобус, або причіп до цих транспортних засобів, то він сплачує 5% від вартості цих транспортних засобів, які визначаються відповідно до оцінки транспортного засобу.
От. А якщо продається легковий автомобіль, мотоцикл або мопед, то перший випадок продажу такого транспортного засобу він не оподатковується. Тобто оподатковується лише починаючи з другого такого транспортного засобу за тими ж самими... Протягом року? Протягом року, так. Да. Протягом року, календарного року, з 1 січня по 31 грудня. От. Ну, таким чином дещо, мабуть, ускладнилась процедура укладення договору купівлі-продажу. Ну, але ми робимо все можливе, щоб дещо менше відчули якихось там... неудобств громадян, які звертаються до територіальних сервісних центрів. Мабуть, також актуальне для багатьох питання. Ми періодично дізнаємося, чуємо з новин по телебаченню, про те, що і миколаївці в тому числі можуть придбати автомобіль, а потім якимось чином дізнаються, можливо, під час перевірки технічної, що автомобіль або в розшуку, або заарештований, і що можете порадити, аби не потрапляти в таку халепу? Ну, по-перше, дійсно, такі ситуації трапляються доволі часто, але запобігти цьому можна. Ну, по-перше, треба перед докупівлі транспортного засобу треба звернутися до територіального сервісного центру, в якому працюють досвідчені експерти, які можуть перевірити транспортний засіб на предмет підробки ідентифікаційних номерів вузлів та агрегатів транспортного засобу. Крім того, бажано перевірити транспортний засіб за єдиним державним реєстром обтяжень рухомого майна. Тобто це реєстр, в якому вказані банківські автомобілі, які або такі автомобілі, які у банківському перебувають в заставі, да, у банківській заставі або в заставі там інших фізичних осіб, в зв'язку там борговими зобов'язаннями та інше. Тобто, якщо ви зможете таким чином звернутися до цих установ, то ну, практично запобігти такій невдалій спробі купити автомобіль ви зможете. Ну, це основне таке. Ну і що необхідно, власне, як це відбувається? Оцінка, огляд, про експертну оцінку можливо, ну, оцінку взагалі-то власне транспортного засобу, який хоче продати свій автомобіль, він повинен зробити самостійно. Він може звернутися до експертів, які зареєстровані у міністерстві, у фонді державного майна і мають відповідне свідоцтво фонду державного майна. Тобто це можна перевірити зараз через інтернет, це у відкритому доступі, має чи не має цей фахівець дозвіл фонду державного майна України. Тобто, провівши оцінку, він вже буде знати, які сплати йому потрібно провести. Тобто, 5%, якщо це вантажний автобус чи прічеп, або другий автомобіль, який легковий автомобіль другий, мопед чи мотоцикл другий. Тобто він може відрахувати вже від цієї суми 5%, а також 1,5% – це військовий збір. Тобто ці будуть сплати саме проведені, ну, сплати податків, які передбачені при таких операціях. Ну, а інші сплати, посвідчення договору у нас проводиться безкоштовно, тому там сплати, далі йдуть сплати лише за реєстрацію транспортної послуги, реєстрації транспортного засобу. Ну, це становить для вітчизняних автомобілів це 152 гривні 63 копійки, і для іноземного виробництва транспортного засобу це 190 гривень 15 копійок, а також сплати за спецпродукцію це 201 гривна, це бланк свідоцтва про реєстрацію, і 98 гривень це номерні знаки. Тобто це такі сплати, які реально проводяться. Тобто звертатися до будь-кого для цього не потрібно, треба звернутися до сервісного центру, безпосередньо до працівників цих сервісних центрів, ну і отримати цю послугу. Цікаво, до речі, вітчизняного виробництва, крім ЗАЗ, ще десь складає чи тільки? Ну,
просто скажімо так, да. У нас вітчизняного виробництва можуть бути автомобілі будь-які. Угу. Тобто в нас досить поширений автомобіль, це марки «Шкода», да, вони збираються на Україні. Тобто вони вже вважаються автомобілями вітчизняного виробництва. Автомобілі, які зібрані з комплектуючих, це також автомобілі вітчизняного виробництва. Це можна по автомобілю, може бути будь-якої марки практично. Ну, таких поширених. От, у нас і Hyundai збирався на Луцькому автозаводі. Ну, тобто вітчизняних багато автомобілів. Зрозуміло. Важливий елемент, наскільки я розумію, цього процесу – експертна оцінка автомобіля при купівлі-продажу. Розкажіть трошки докладніше про експертну оцінку. Ну, як я вже сказав, це експертна оцінка автомобіля, вона здійснюється лише експертами-оцінювачами, які зареєстровані у Форді державного майна. Це ж те, що я казав. Наші співробітники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС, вони також можуть проводити оцінку, яка може здійснюватися безпосередньо в територіальному сервісному центрі. Там же вони можуть оглянути автомобіль, оцінити його, а також можуть оглянути його і будуть оглядати автомобіль з метою встановлення справжності ініційних номерів вузлів та агрегатів транспортного засобу, який реєструється або реалізується особою, продавцем, чи взагалі той, який ставиться на облік, чи перереєстровується. Ви вже згадали про це. До ваших функцій нещодавно додалася ще є така можливість видавати довідки щодо відсутності чи наявності судимості. Як саме ця процедура працює, що необхідно для того, аби, ну і мабуть, стислі терміни отримати таку довідку? Ну, довідки видаються на підставі заяви, особистої заяви особи, яка досягла 14-річного віку. Угу. Тобто з моменту настання можливості кримінальної відповідальності для особи. От. Видається вона на підставі документів, які підтверджують особу та, ну, власне, заяви, як я вже сказав. Власне, заяви. Ну, ми готуємо ці довідки, ми цю інформацію передаємо на Департамент інформаційних технологій Міністерства внутрішніх справ України. І звідти вже, отримавши відповідь, ми можемо надати цю довідку. Тобто, ну, скажімо так, на протязі декількох днів ця довідка вже буває, ну, готова, її можна отримати. Ну, від підприємств ми не приймаємо запити на такі довідки. Лише особисте звернення особи може стати підставою для отримання такої довідки. Ну, у даному разі виходить, що це не пов'язано взагалі із можливістю реєстрації водійського посвідчення водія. Тобто, ні. Це зі скількох років, нагадайте, можливо, перше? З 16 років. 16 років, да, це категорія А і А1. Да. Можна отримати посвідчення водія. Да. Це мотоцикл і мопед. Це дві категорії, які керування якими дозволено з 16-річного віку. Угу. От, ну, ми видаємо ці категорії також, як і інші, видаються лише після закінчення курсу навчання в повному обсязі. Або якщо відкривається більш нижча категорія, то вона може відкриватися при, ну, нижчої є категорії, наприклад, С1 до С. Це, тобто, вища, С1 – нижча категорія. Тобто, особа може мати категорію С, а для отримання категорії С1 може пройти додаткове навчання, там 20 годин водіння. Угу. От, тобто, і здавши іспити, можна отримати посвідчення водія на іншу категорію, ну, з іншими категоріями. Угу. Тобто, на даний час посвідчення водія діє 30 років у нас. У нас же можна отримати міжнародне посвідчення водія, яке діє 3 роки, але не більше терміну дії національного посвідчення водія. Тобто, ну, ну, ми з вашим колегою говорили минулого тижня про те, що можливо буде скорочено термін
дії посвідчення? Ну, так? Ну, передбачається там відповідно до конвенцій, міжнародних конвенцій, зменшення терміну дії відповідних категорій, там 5, 15, 10 років. Тобто, ну, наскільки мені відомо, на даний час ще це питання не вирішено. Угу. Тобто, як воно буде розвиватись далі, ну, побачимо. Можливо. Все частіше останнім часом цікавить громадян таке питання, які необхідні документи для виїзду за кордон. І тут є, ну, варіанти, так? Це в тому числі може бути для особи, яка вписана в техпаспорт або на постійне місце проживання транспортним засобом своїм, або, можливо, на транспортному засобі підприємства. Ну, це більш, для більш такий, це питання більш для митниці та прикордонної служби, але, ну, у нас передбачення видача свідоцтв про реєстрацію на ім'я особи, яка виїжджає за кордон, тимчасово виїжджає за кордон. Тобто ця особа може отримати свідоцтво про реєстрацію на своє ім'я на підставі документу, яким вона керує чи розпоряджається транспортним засобом. Там посвідчення, договір оренди може бути. Ці документи, вони повинні бути посвідчені в встановленому порядку, і, ну, термін поїздки не повинен перевищувати терміну дії цього документу. Тобто, ну, якщо на три місяці видано посвідчення, то на 4 місяці ми не можемо видати таке свідоцтво про реєстрацію. Ну, довіреність посвідчена на 3 місяці, на 4 ми не можемо видати. Ну, крім того, можливо, отримати таке свідоцтво про реєстрацію, можливо, отримати за заявою безпосередньо власника транспортного засобу, яка буде подана до територіального сервісного центру. Тобто не сплачувати нотаріусом за посвідчення довіреності. Можна безпосередньо до сервісного центру звернутися, там написати заяву, сказати термін дії цього свідоцтва про реєстрацію. І що ще зобов'язаний зробити власник транспортного засобу? Ну, для того, аби виїхати. Щоб виїхати за кордон, ну, там відповідний знак приналежності до нашої держави повинен бути, а також номерні знаки повинні відповідати тим стандартам, за яким можна виїжджати до інших держав. Тобто букви повинні відповідати буквам латинського алфавіту. Латинської абетки. Да? Угу. От, якщо там це старий автомобіль, там букви кирилиця, так би мовити, да? То потрібно або замінити номерний знак власнику транспортного засобу, або ж цей номерний знак вилучається і видається інший відповідний номерний знак на цей транспортний засіб, і автомобіль також допускається до поїздки за кордон. От. При поверненні транспортного засобу з поїздки за кордон повертаються всі ці документи, повертаються взамін на це свідоцтво про реєстрацію, яке видавалось тимчасово для участі в міжнародному русі. От. Крім того, при видачі цього свідоцтва про реєстрацію потрібно надати автомобіль для огляду. Ну, сплатити відповідні кошти, там досить незначна сума. Якщо номер не міняється, то це 201 гривня за благ свідоцтва про реєстрацію і 26 гривень послуги. Тобто це такі сплати за видачу свідоцтва про реєстрацію для поїздки за кордон. Щодо зворотнього отримання своїх документів, тобто доручення і свідоцтва про реєстрацію постійно, то необхідно, взагалі немає необхідності надавати автомобіль для огляду. Тобто необхідно самому звернутися і отримати це свідоцтво, здати свідоцтво для міжнародного руху і отримати свої документи. У нас залишається буквально півтори хвилинки, тому прошу стисло і тим не менш. Актуальне для багатьох питання, як легалізувати правильно, законно придбаний за кордоном автомобіль? Що для цього потрібно? Ну, по-перше,
якщо автомобіль придбаний і ввезений в Україну за кордону, він підлягає митному оформленню. Тобто без оформлення відповідних митних документів, якими є посвідчення митниці, а також митна декларація, тобто неможливо автомобіль зареєструвати в територіальному сервісному центрі, тобто неможливо ним користуватися, як це належить на території України, крім випадків ввезення нерезидентам України на термін до 2 місяців в Україну такі транспортні засоби. Всі інші транспортні засоби підлягають реєстрації на таких загальних підставах, які я вже сказав, тобто тільки після розмитнення транспортного засобу. Дякую. Нагадую, шановні глядачі, що протягом передачі ви бачили на екрані номер телефону і електронну адресу. Це реквізити регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області. Отже, якщо у вас є запитання відповідні щодо вашого транспортного засобу, звертайтеся. І побачимось в ефірі. Дякую.